Що стосується безпосередньо самої новорічної ночі, це наш головний захід. Він розпочнеться о 1-й годині ночі, 1 січня, на сцені. І у нас буде дуже гарний сюрприз, тому що з 1-ї години ночі до 5-ї години ранку пройде Open Air. Його буде проводити чемпіон України по діджеїнгу. Це кримчужанин Артем Ткаченко, діджей ProBass. Тому всю молодь запрошуємо, я думаю, що буде цікаво, будуть як хіти 80-х, так і сучасні музичні композиції. Ну і звісно, ноу-хау минулого року, в цьому році також буде, 1 січня, в день, скажімо так, коли вже всі виспляться, сходять до батьків і вийдуть в місто погуляти, у нас є ялинки, буде сімейна розважальна програма, тому всіх запрошуємо, буде повністю працювати ярмарка, будуть працювати всі зони активності. І те, що вже казали, 1-2 січня, це вихідні дні в місті Кременчуці, проїзд в тролейбусі безкоштовний. Руслан Володимирович, це так? Так. Тому також всіх запрошуємо, щоб якомога більше кременчужан змогли відвідати цей захід. Ну і безпосередньо цей вечір ми плануємо на 6 січня, приблизно о 16 у нас буде спеціальна програма «Кременчуцьке різдво», вона називається, яка продовжиться 7-8 числа, і приблизно 8 числа ми плануємо офіційно закрити різдвяне містечко, але безпосередньо сама ялинка буде стояти ще і до так званого старого нового року і водохрещення.